Данина пам'яті видатній людині. Поет і прозаїк, гуморист і сатирик, громадський діяч і справжній патріот України. Петро Павлович Ребро по праву назвався літописцем Запоріжжя. Впродовж 55 років він проживав у будинку, що на проспекті Соборному, 190. Саме тут, напередодні Дня Незалежності, встановлюють меморіальну дошку у пам'ять про великого земляка, який залишив багатьом поколінням безцінний творчий спадок. За свою професійну творчу діяльність він створив понад сотню, понад 120 книг гумору, сатири, лірики, поезії, драматургії, прози, літературно-критичні нариси. Він, крім цього іншого, займався величезною громадською роботою. Він очолював науково-виробничий розділ, підрозділ реабілітовані історії. Саме за його редакцією створено було 6 томів книги реабілітовані історії, в які війшли біографію наших земляків, які були невинно убиті за часів тоталітарної системи. Ця подія стала дійсно урочистою. На відкриття зібралися рідні, друзі, колеги, поета, а також ті, кому його творчість не була байдужою. Відкривали меморіальну дошку з піснями і віршами поета Петра Ребра. Лунали слова подяки і гордості від тих, кому пощастило товаришувати із видатним запоріжцем. Я його пам'ятаю таким молодим, таким завзятим, ліричним, і вірші в нього тоді йшли такі дуже ліричні, красиві. В мене теплі спомини про нього. Він влаштовував прекрасні вечори. Це вечори поетес на 8 березня, слово про кохання, презентації книг. Дуже він багато років керував спілкою нашою і дуже багато зробив для того, щоб наших письменників знали в місті, знали нашу літературу.